8:20 ранку. На столичних Березняках тривають ремонтні роботи. Працівники «Київавтодору» лагодять дорогу, аж раптом сильний удар. Водій легковика не поділив дорогу з вантажівкою ремонтників. Кермувальник «Опеля» на швидкості протаранив вантажівку «Київавтодору». Автівка майже повністю заїхала під МАЗ. В передней части автомобиля практически нету, да не практически ее нету. Также мы не увидели никакого тормозного пути. За словами свідків, чоловік перед зіткненням з незрозумілих причин навіть не спробував скинути швидкість. Не тормозив. Він не останавливав. Я під'їхав сюди, общався з людиною, чую тільки хлопок. Коли ж очевидці кинулися на допомогу, то побачили моторошне видовище. У водія «Опеля» розбите обличчя, а кров його була навіть на розтрощеному лобовому склі. А я підійшов, він відкрив двері. Я бачу, що йому погано, він в крові, визвав скору. Працівники «Київавтодору» не на камеру також підтверджують, що кермувальник не гальмував та не скидав швидкість. Хоча запевняють, знаки про те, що на дорозі проводять ремонтні роботи, виставили завчасно і не розуміють, як їх можна було не помітити. Нашій знімальній групі не вдалося поспілкуватися із водієм «Опеля» та почути, чому він не гальмував, адже його госпіталізували із черепно-мозковою травмою. Однак правоохоронцям чоловік розповів, не побачив ані ремонтних робіт, ані припарковану на узбіччі вантажівку. Водій автомобіля «Опель» із-за сонця, яке його засліпило, з його слів, не замітив автомобіль МАЗ, який стояв праворуч, і здійснив зіткнення. Окрім водія «Опеля», у ДТП більше ніхто не постраждав. У вантажівці людей не було. На момент зіткнення усі працівники виконували дорожні роботи. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди та проводять необхідні слідчі дії, аби з'ясувати точну причину аварії. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.